Для шкільної виставки Богдан створив такий макет, зменшену копію його улюбленого парку атракціонів, подібну фігуру, так би мовити. Справжній парк займає ділянку площею С1, що становить 15 тисяч квадратних метрів. Для макета Богдан вибрав масштаб 1 до 500. А яка площа основи макета С2? І як зрозуміти, у якому відношенні. Перебувають ці площі, детальніше далі у відео. Нагадуємо, перетворення подібності або подібність. Це перетворення, у результаті якого фігура F переходить у фігуру F', штрих. Зі зміною відстаней між відповідними точками фігури в однакову кількість разів, наприклад, у k разів де k – те саме додатне число. Його називають коефіцієнтом подібності, а фігури, що в результаті перетворення подібності переходять одна в одну, називають подібними. Якщо в результаті перетворення подібності точки А і М фігури F Переходять у відповідні їм точки H' і М' фігури F'. причому H'M' дорівнює добутку К і Ам, то кажуть, що фігура F' подібна фігурі F із коефіцієнтом подібності К. І порядок тут дуже важливий. Якщо сказати навпаки, фігура F подібна фігурі F', то коефіцієнт буде інакший 1 поділити на К. Цю та інші властивості подібних фігур ми детально розглядали в іншому нашому відео. Обов'язково його переглянь. Перейдімо до площ подібних многокутників. Про них є відповідна теорема. Відношення площ подібних многокутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Доведімо цю теорему на прикладі двох довільних трикутників. Нехай трикутник К'М'Т' подібний трикутнику КМТ із коефіцієнтом К. Потрібно довести, що відношення площ цих трикутників становить К квадрат. Міркуймо так. Площу довільного трикутника можна знайти, наприклад, за такою формулою. Як половину добутку сусідніх сторін та синуса кута між ними. Про цю формулу в нас є окреме відео Переглянь його, якщо потрібно. Тоді формули для обчислення площ заданих трикутників можна записати за допомогою таких виразів. Згідно з умовою, трикутник К'М'Т' подібний трикутнику КМТ. З коефіцієнтом K, а тому можемо записати таке k'm' дорівнює добутку K і km. m't' дорівнює добутку K і MT. А оскільки в подібних трикутників відповідні кути рівні, кут M' дорівнює куту M. А зараз зупини відео заміни k'm' m't' І кут М' відповідно рівними їм виразами та самостійно заверш доведення, тобто знайди відношення площ цих трикутників. Замість площ цих фігур підставляємо такі отримані раніше вирази та виконуємо скорочення. І результат відношення площ подібних трикутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності цих фігур. Що й потрібно було довести. Цю теорему можна довести для будь-яких двох подібних многокутників, якщо розбити кожен многокутник діагоналями ось так. Записуємо такі вирази для площ, спрощуємо отримані вирази та отримуємо аналогічний результат. Відношення площ подібних многокутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Ця властивість виконується для будь-яких двох подібних фігур, що не обов'язково є многокутниками. Коефіцієнт подібності k дорівнює відношенню довжин відповідних лінійних елементів цих фігур, а тому площі подібних фігур відносяться як квадрати їхніх відповідних. Лінійних елементів, а це відношення якраз і дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Гайда тренуватися. Перше завдання. Відповідні сторони подібних многокутників відносяться як 3 до 5. Зупини відео та знайди відношення площ цих многокутників. Оскільки відношення відповідних сторін цих фігур дорівнює трьом п'ятим, то коефіцієнт подібності також дорівнює трьом п'ятим. А от відношення площ подібних фігур дорівнює трьом у квадраті, що становить п'ятих. Наступне завдання. Фігури F і F' правильні п'ятикутники. Периметри, яких відносяться як 4 до 7 відповідно. Чи можуть площі цих фігур становити 320 та 970 квадратних дециметрів відповідно? Невеличка підказка. Правильні многокутники з однаковою кількістю сторін є подібними. З умови ми знаємо, що п'ятикутники F і F' правильні. А отже вони подібні. Згідно із властивістю подібних многокутників, відношення їхніх периметрів дорівнює коефіцієнту подібності. Відношення периметрів фігур F і F' ми знаємо 4 до 7. звідси маємо коефіцієнт подібності 4 сьомих, і тепер можемо уточнити, що саме фігура F подібна фігурі F' з коефіцієнтом 4 сьомих. А отже, відношення площі фігури F до площі фігури F' дорівнює 4 47 квадраті, що становить 16 дев'ятих. Залишається з'ясувати, чи можуть площі заданих фігур набувати таких значень. Для цього потрібно перевірити, чи перебувають вони в такому ж відношенні. 16 дев'ятих. Отриманий дріб навіть після скорочення не дорівнює квадрату коефіцієнта подібності, а тому площі п'ятикутників F і F' не можуть набувати таких значень. А як щодо складнішого завдання? Розв'яжи таку задачу без малюнка. Сума площ подібних многокутників. 810 квадратних дециметрів, а периметри цих фігур відносяться як 1 до 3. Зупини відео та знайди площу кожної фігури. З умови ми знаємо відношення периметрів. А отже фігура F' подібна фігурі F із коефіцієнтом що дорівнює 1 третій. Це означає, що відношення площ цих фігур дорівнює 1 третій у квадраті, тобто 1 дев'ятій. звідси випливає, що площа фігури F у дев'ятеро більша за площу фігури F', тобто дорівнює добутку числа 9 і площі фігури F'. Згідно з умовою, сума площ заданих фігур становить 810 квадратних дециметрів. У цей вираз замість S із індексом F підставляємо 9 s із індексом F', розв'язуємо отримане рівняння з однією змінною S від F' і маємо корінь рівняння 81. Так ми знайшли площу фігури F' – 81 квадратний дециметр, знаходимо площу у 9 більшої фігури F, 9 множимо на 81. І результат 729 квадратних дециметрів. Повернімося до парку атракціонів, який займає ділянку площею S1 1 15 тисяч квадратних метрів. Потрібно знайти S2 2 площу основи макета цього ж парку, тобто подібної фігури. Ми знаємо масштаб. Згідно з яким кожен метр ділянки парку відповідає одній п'ятисотій метра основи макета. Тож масштаб є коефіцієнтом подібності цих фігур, що дорівнює одній 500. Зупини відео та спробуй самостійно знайти s 2 Відношення s 2 до s 1 дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Одній п'ятисоті у квадраті. Замість s 1 підставляємо значення площі ділянки, яку займає парк, і знаходимо S2 2 0,6 квадратного метра. Можемо записати у відповідь через квадратні сантиметри. Один квадратний метр це 10 тисяч квадратних сантиметрів. Звідси маємо площу основи макета Богдана 600 квадратних сантиметрів. Запам'ятай, перетворення подібності або подібність, це перетворення, у результаті якого фігура F переходить у фігуру F' зі зміною відстаней між відповідними точками фігури в однакову кількість разів. Фігури, що в результаті перетворення подібності переходять одна в одну, називають подібними, відношення площ таких фігур дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. А який твій улюблений атракціон? Поділися в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво.